Володимир Журбіцький називає себе народним майстром. Каже, хоч і має освіту вчителя трудового навчання, техніку художньої обробки дерева опановував самотужки. Зараз народний майстер виконує замовлення сільської громади Ярмолинецького району – стелу з акації Вознесіння заввишки 9 метрів. У центрі композиції буде безликий янгол обіч, католицькі та православні християнські хрести. Водночас готується до виставки своїх дерев'яних скульптур наприкінці року. За 2 місяці, розповідає, має закінчити скульптуру покрова та дерево Поділля. Остання складатиметься з 60 куль, 16 порід дерева. Усі скульптури виготовляє без клею, цвяхів та шурупів, як у давнину, каже майстер. З його слів, деревину він готує до обробки теж старовинними методами. Наші діди сушили в землі, в стодолах, закопували 8 ям, значить, і кожна яма мала призначення, через 8 років її відкопували, брали цю деревину, виготовляли вироби. Земля не дає можливості деревині тріщати, і земля витягує вологу. Деталі до великих скульптур вирізає на верстатах. Скульптури, які стоятимуть просто неба, покриває сумішю ляної олії, каніфолі або вишневого природного клею та вайтспірітом. Ті, які мають бути в хаті, покриваються кількома верствами гарячого бджолиного воску. У своїй хаті влаштував музей дерев'яних старожитностей, щоб вивчати давні техніки подільських майстрів. У колекції є дитячий візок з кониками середини 18 століття. Щоправда, пізніше в нього вже вбивали цвяхи. По самих вирізаннях коників вони є характерні для Поділля. Володимир Журбіцький каже, прадавні майстри не працювали поспіхом. Як приклад, колеса на дитячій іграшці прилаштовані незрозуміло як. І з такою загадкою, розповідає майстер, звернувся якось до викладачів декоративно-ужиткового мистецтва. Ті секрету не розгадали. Весною, коли дерево швидко росте, вирізалася з цієї м'якої деревини, значить, заготовка, вирізалося колесо. Колесо засаджувалось на заготовку, значить, проходило невеличкий період часу, деревина ставала твердою, і колесо там залишалося. Створення народних подільських забавок Володимир Журбіцький запровадив у школах, де вчителює. Виготовляють їх учні з дерева і металу. Для заохочення школярів майстер 5 років тому запровадив американську методику образного мислення. Основне, значить, навчити дитину, щоб вона зрозуміла, що, значить, ту роботу, яку вона зробила, вона повинна відчути саме основне задоволення від своєї роботи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.